60 мільйонів і 100 тисячі динарів нєшка додзелені 15 національним совітом, котрі мають шедзиско у автономній покраїні Войводини за порядні і розвойні діяльності. Національному совіту Руснацох додзелені 3 мільйони 185 тисячі 850 динарів, як і прийшлого року. Bar smo zadovoljni, že nam goljem nie zmenšali u tim roku i máme sredstva, ktoré boli prešlého roku. Máme podeljeno i na rozvojnu djejalnost, gdje mi tu pomahame naš Ruten Press, prek ruskого slova, gdje sme osnovatelje, i naš djadju, zato že máme problem, že jim bar umenšani sredstva u 2017 roku i Zavod za kulturu, gdje sme tiš osnovatelja, takže teraz to tim kupni sredstva, 3 мільйони 185 тисячі нам досить значне у фінансуванню роботи Національного совіту і думаю, що нам то у якійсь порядній діяльності гарантує то, що ми потераз могли відтворювати. Пришлого року влада Сербії прилапила акційний план за запроваджування правих національних меншин, котрий предвідує моцнjenje улоги і ясніше дефінування овластjenja в національних совітах. У цеку робота на вименках закона о національних совітах, по чиїм прилапіванню би їх положення мало бути іще ліпше, і кед слово о овластjenjах, і кед слово о фінансуванню.